Доброго дня, сьогодні 24 жовтня. Знаходимося на полі кукурузи, де посіяний ДМС Супер від компанії Маїс. Тут у нас піщаний ґрунт, ну, пісок можна сказати. І фау цієї кукурузи 220. Що я хочу показати? Досить таки непередбачуваний результат для цієї кукурузи. У нас по ліву сторону норма висіву 64,5 тисячі, а з правої сторони там 74,5, тобто різниця в 10 тисяч посіву по кукурузі. Як ми її сіяли? Тут було рихлення, по рихленню була закрита волога, і далі получається, ми сіяли з РКД, 35 літрів РКД давали, 6-24-12 формула, і давали 50 літрів класу. А ось перед закриттям вологи, ще забув сказати, вносили 150 кілограмів безводного аміаку. Вже потім після сходів робили два рази прополку. Мізядний обробіток робили. І ще хочу показати, кукуруза рання вважається. Ось качани, давайте подивимося. Ось такі качани, тобто посчитати, якщо тільки в ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, 12, 14, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 30, 35, 60, 70. Сорок сім ряду, і кількість рядів. Два, три, п'ять, шість, сім. Зараз незручно трохи. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. 18 рядів. Ось такий, тобто це не вибіркова якась кукурудза. Ну, підряд можемо брати. Ось такі качани. Якби. І це посіви, це 64 тисячі посів був. Це не буде якийсь брати. Тобто рядність тут така. Вони. Це на піску, на хорошому ґрунті, я покажу, там десь краще, там є 22 ряди. Якби, та ну підряд можна йти ось. Тільки ще один мінус, що вони не перегинаються, всі стоять до гори, якби. Це є більші, є менші. Не перегинаються, так як інша гібридизація. То. От у нас був дощик, і ось тут збирається волога. Я виламаю декілька штук. Ну і такі от. Щось непонятно, що це за рослина. Такі. Візьму на вологомір. Ну що. Рука. Такі. Підряд можна йти. Незручно одною рукою трохи ламати. Але. Тут 20 рядів. 20, 16, 18. Ну, такі. Тут у нас. Трохи повиламували. Звірі повиламували. Ну ось якось так. Зараз ще зніму відео. Зніму відео по вологі, яка волога і яка маса тисячі. Дядя в кукурузі. Кукуруза ДМС Супер. І що ми робили? Тут попередник був соняшник євролайтінговий, і виходить, дуже багато було падалиці. Падалицю ми забирали, як кукуруза була в фазі трьох листочків, і забрали діанатом.
Тобто декомбою забрали діючу речовину, і потім вже у нас пішов мишій, і вся із лакої бурян ми забирали нікосульфуроном десь в фазі вже 5 листочків. Була друга і третя филя, яку ми забирали вже культиватором просапним в міжряді. Тобто механічно забирали. Ну от і на сьогоднішній день така чистота міжрядь. Якби. Дуже задоволені, йдемо в уборку. Такі у нас качани, я ще раз хочу показати, що ми по 18-20 рядів, 22 навіть є, повністю запилений. Для маїса, я думаю, ми не розраховували, що будуть такі качани. І тим більше, що тут пісок, тут піщані ґрунти. Тут погано зараз видно, тут класний ще ґрунт. А взагалі ти ще при колгоспі вирощували тільки жито. А ми от... Все одно структура ґрунтів, видно, що це Який ґрунт? Пісок. Там на дорозі, давай покажемо, на дорозі структури. Тут ще просто горбик. Тут якраз нормально. Ну, позапиленість 220 ФАО для цього року, це просто, просто бомба. Повністю виконаний. Тут маленький. Да. Розраховували на 5-6, коли сіяли тон врожайності. Заліку подивимось, у нас буде уборка субота. Будемо дивитися по вологі, зараз знімемо відео і покажемо, яка волога в нас. Та прямо так підряд візьмемо і подивимось. Висипай. Як суха, вона гарно сипеться. Давай. Сняйся. Вологість у нас виходить 19,6, а маса натури виходить в 1 літрі 769 грамів. Так. Температура зерна ось 15,7 градусів. Давай сядемо за ніж. Давай.